Вщент розбита машина, звалене дерево, троє травмованих та загиблий. Такі наслідки ранкової ДТП поблизу села Сокирно. Водій Форда не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Далі авто врізалося у дерево. Від отриманих травм пасажир помер на місці аварії. Водія та ще двох потерпілих діставали з пошкодженого салону автівки уже рятувальники. У них травми різного ступеня тяжкості. Про це інформує обласне управління ДСНС. Сидя, вот сидите и все, подходите.